Привіт усім! З вами знову я, Мар'яна Янкевич, або Маріам. Сьогодні у нас огляд на асоціативну гру від видавництва Libelud під назвою «Тіні Амстердаму». Разом з клубом, магазином настільних ігор «Октопус» ми поринемо у божевільний світ злочинності і бурливе міське життя Амстердаму. Погнали! Трапилося вбивство! Поліція не справляється. І лише ваше детективне агентство може справитись із цією головоломкою. Однак саме так думають і ваші конкуренти. Дійте злагоджено та швидко. Ідіть по гарячим слідам злочинців, збирайте докази, уникайте поліції. І вам гарантовано успіх та щедра винагорода від клієнта. Компоненти гри. Центр столу викладаємо початковий тайл, з якого наші гравці розпочинатимуть пошук доказів. Три тайли перешкод встановлюються у спеціальні з'єднання центрального тайлу. А тепер дуже уважно. Виставляємо 7 кварталів у дуже специфічний спосіб та формуємо ігрове поле. Думаю, це може стати додатковим квестом від творців гри, адже це виглядає як справжня головоломка. Між іншим, самі квартали двосторонні, що збільшує реграбельність гри. Порожні місця заповняємо трьома випадковими карточками з колоди підказок. Самі карти підказок розміщуються поруч з ігровим полем. Гравці діляться на дві команди. Капітан кожної команди стає комісаром, інші – детективами. Детективи отримують по одному треку поліції – токени штрафи та фішку мотоцикліста свого кольору, яка виставляється в центрі ігрового поля. Комісари – ширми та токени доказів відповідних кольорів. Також між комісарами викладаються перші 10 карточок підказок. У розпорядженні гравців аж 40 двохсторонніх карт міста. Комісари вибирають собі по одній карті кольору своєї команди з однаковим номером. І карти розміщуються за ширмою зірочкою в одному напрямку. Наприклад, один комісар взяв помаранчеву карту міста під номером 12. Відповідно, суперник бере чорну карту під номером 12 та виставляє за ширмою зірочкою до зірки. Ви можете варіювати розташування карти і повертати її колом чи квадратом до ширми, але тоді ці маніпуляції повторює і ваш опонент. Налаштувавши карти, комісари виставляють маркери відстеження в центрі карти міста. І гру можна розпочинати. Гра розрахована на командну роботу від 2 до 8 людей. Проте, теоретично, в неї може грати і більша кількість гравців. Кожній команді є один комісар, який підказує своїм детективам, куди їм потрібно рухатись, аби зібрати докази, на карті вони позначені чорним кольором, та віддати їх замовнику, що позначено зеленою галочкою. Комісар вибирає одну з 10 наявних асоціативних карт та вручає її своїй команді, підказуючи детективам, вам керунок руху. Оглянувши картку або картки, детективи рухають мотоцикліста на сусідню комірку. Комісар робить відповідну помітку на міні-карті і видає або винагороду, або штраф. Та команда, яка першою збирає 3 докази та віддає їх замовнику, перемагає. Важливим моментом є те, що усі дії відбуваються одночасно, без жодного розділення на раунди чи ходи. Тож думайте швидко. Детальніше зупинимося на самій карті комісара. Карти з однаковим номером не означає однаковий маршрут обох команд. У них є унікальні докази, позначені суцільним кольором відповідної команди. Є звичайні докази, які на обох картах збігаються. Особливість цих клітинок в тому, що якщо команда суперника уже побувала на цій клітинці і зайняла її своїм токеном доказів, ви уже не можете присвоїти доказ собі. Хрестики на карті ті – це місця з поліцією. Якщо ваш детектив раптом зайшов на територію копів, ваша команда отримує штраф. Ну і як ви можете зрозуміти, команда програє, якщо ви отримаєте 3 штрафи. Зони із зеленими галочками – це ваша мета після того, як ви зібрали усі 3 докази. І хто перший дістанеться зеленої зони, той і виграв. Повернімося ще до асоціативних карт. У комісара є 2 варіанти, як підказати напрям руху своєму детективу. Одна карта асоціації вказує на найближчі до фішки детектива клітинки. 2 карти асоціації, віддані детективу, вказують на клітинки, які знаходяться на 2 позиції від фішки детектива. Це, звісно, швидкий спосіб підказати правильний шлях, але водночас детективи можуть сильно схибити, тому будьте з цим обережні. Ну і якщо асоціативні картки не задовольняють обох комісарів, карти повністю можуть бути замінені на 10 нових. Тіні Амстердаму дуже весела та активна гра. Ви не будете сумувати, очікуючи на власний хід, адже все відбувається одночасно і ви перебуваєте
перебувайте у постійній напрузі. Це командна гра з елементами асоціативних ігор, яка містить величезну варіативність карт та місць. Рекомендуємо для компанії друзів або сімейних ігор. Вона проста і мовонезалежна, тож чудовий варіант для гри з іноземцями. Якщо вам сподобалась гра, ви можете завітати у клуб-магазин настільних ігор «Октопус» і придбати її. Адреса в описі під відео. А з вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. До наступної гри. Па-па! She do see my lesson, she do my love, let know my heart, love my mind. In a night.